Ну, вже скінчилася наша програма на сьогодні. Дуже дякуємо вам за вашу увагу. В наступній програмі розкажемо вам про інаугурацію нової програми виховання українських провідників імені сина Тора Юзика, яку започаткувала УНО з приводу 75-річчя молоді українського національного об'єднання. А на закриття Кнатської капелі бандуристів вам заспіває «Реве та стогне Дніпр широкий». До наступного тижня будьмо в контакті. Нема січі, пропав і той, що всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де ж то наші діти ділись? Де ж вони гуляють? Чайка скигне літаючи, муза дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє. На степи козачі. Я Господа слово.